Усім вітання! Сьогодні буде неочікуване відео. Я вам покажу своє нове місце роботи. Красива старовинна церква у Стурдалі. І я буду Чірчі Тєннер. Невеличка, дуже малюсінька ставка. Але я буду працювати за призванням. Сижу в машині, інструктаж пройшла. Ось моє нове місце роботи. Обов'язків дуже багато, треба запам'ятати, що в якій кімнаті лежить, купа виключателей, включателей. В тобі усе, усе, чого я прагну. Вся повнота.